10 росіян, які вдавали з себе секс-інструкторів, затримали в Таїланді. Поліція проводила рейд в одному з готелів Паттайі, де й натрапила на такий собі тренінг із сексу. Захід зібрав близько півсотні туристів з Росії. Кажуть, виклали за нього по $600. По закінченні еротичних наук їм обіцяли видати відповідний сертифікат. Усіх так званих інструкторів доправили до поліцейського відділення. Одного з них звинувачують у закінченні терміну візи, трьох у незаконному в'їзді до країни, решту у відсутності дозволу на роботу. Чим це загрожує, місцеві ЗМІ не уточнили.